Антон, розв'яжемо дане рівняння. Аналізуй умову, пропонуй дії. Ми повинні перенести все в ліву частину і звести подібні додатки. Да. Оскільки зміна у квадраті, маємо розв'язати, мабуть, квадратне рівняння, тож всі доданки потрібно звести або зібрати в одну частину. В яку частину? Вправо? Вліво. Вліво з мінусом буде, вправо з плюсом. Ну, розумієш? При переносі. Вправо. Вправо. Тобто мінус х квадрат переносимо до 9х квадрат. Скільки це буде? Це буде 10х квадрат. 10х квадрат. Мінус 6х переносимо в праву частину та х. Буде плюс 7х. 4 та мінус 4. Нічого. 0. Нічого. Дорівнює 0. Отримали. Квадратне неповне рівняння. Неповне квадратне рівняння, яке розв'яжемо. Винести х задушки. Винесемо х задушки. Все. В дужках. І отже, якщо добуток дорівнює нулю, то хоча б один із множників буде дорівнювати нулю. В лівій частині отримали два множники. Перший множник х, другий множник вся дужка. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнював нулю. Отже, перший множник дорівнює нулю. З'ясували, за яких умов? Х. Другий дорівнює. Дорівнює. 7 поділити на 10. Мінус 7. Мінус 7, так. Да. Мінус 7 поділити на 10. Тобто, пропиши отут, будь ласка, 10х плюс 7 дорівнює нулю. 10х плюс 7 дорівнює нулю. 7 переносимо в праву частину, маємо. 10х дорівнює мінус 7. А тепер шукаємо х. Це буде, ділимо мінус 7 на 10. Це мінус буде 7 на 10. Мінус 7. Десятих. Ну або мінус 0,7 десятих. Дане рівняння має два корені. Ми їх знайшли, отже завдання виконали.